Олег Ляшко, Радикальна партія. Ви, пане Розенблат, кажете, що ви все життя працювали на Україну. Це неправда. Ви все життя працюєте на власну кишеню. Я пам'ятаю, коли в 2008 році я подзвонив вам, підприємцю з Житомира, і попросив, не вирізайте в Прилуках молочний завод. 400 людей, 400 сімей втратили через вас роботу. Тому що ви купили той за копійки молочний завод, щоб вирізати його на металолом. Через вас мої земляки-прилучани залишились без роботи. Була можливість відновити той завод. Була можливість людям залишити роботу. Але ваша жадність, ваше бажання заробити на простих трудягах перевершили все на світі. Так само, як і те відео, продемонстроване НАБУ і САПом. Ви, легальний мільйонер, ви берете копійчані хабарі. Чому? Тому що ви жадний. Ви забули, що кримінальний кодекс треба чтити, а жадність губе фраєра. От ви натуральний фраєр, якого згубила жадність. Бо якби ви не були такий жадний, то ви б і далі грабували людей. Тепер щодо того, що ви не втекли. Ви не втекли з однієї причини. Тому що вам гарантували, що проголосують за скасування недоторканності, а не вистачить голосів за арешт і за затримання. А якби ви не були в цьому впевнені, то давно б ваш слід уже простив. І з вашими німецькими паспортами, які лежать у вас у кишені. І думаю, що не тільки німецький паспорт. І отаких, як ви, пане Розенблат, у Верховній Раді як мінімум половина, які йдуть до парламенту для того, щоб лобіювати власний бізнес, для того, щоб прикриватися депутатською недоторканністю, для того, щоб вирізати молокозаводи, дерибанити землю за рахунок трудових українців. Ви підскакували тут до стелі і на всі забаганки президента Порошенка голосували. Сьогодні ви себе представляєте жертвою репресій. Ви не жертва репресій, ви частина цієї системи. І ви повинні відповідати. Саме тому фракція Радикальної партії. Голова парламенту каже, немає у фракції політичних волі, щоб проголосувати скасування недоторканності для всіх депутатів. У команди Радикальної партії є така політична воля. Ми вимагаємо від голови парламенту невідкладно внести на розгляд Верховної Ради для прийняття в другому читанні і цілому змін до Конституції про скасування депутатської недоторканності. А так само закон мій від 2015 року про процедуру імпічмента президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України. Усі повинні бути рівні перед законом. Верховна Рада не повинна бути місцем, де ховались би такі, як Розенблат, які використовують свій мандат для того, щоб заробляти, грабувати і доводити до ручки цю країну. Тому ми голосуємо за притягнення до відповідальності, арешт і затримання.